На позачерговій сесії були присутні 29 депутатів. На порядок денний винесли два питання. В ході першого про затвердження рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради депутатам винесли на розгляд питання щодо звільнення від сплати пайової участі на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Мукачева товариства з обмеженою відповідальністю «Флекстронікс». Депутатам обґрунтували доцільність прийняття позитивного рішення створенням тисячі нових робочих місць в Мукачеві. Вислухавши додаткові пропозиції депутатів, було прозоро, що всі бачили, що таким критеріям не можуть прийняти участь, які не можуть. Получалось, що велику іноземну фірму ми звітаємо, а якогось нашого малого підприємства ми виживаємо з СОВ. Які складові підприємства досить небезпечні, мови для Рівського бізнесу? До вашої корпорації нема під'їзду дороги, не зроблена дорога, яка від нас залежить, а залежить від облгосподора. Ви можете якось повпливати? В результаті депутати одноголосно підтримали рішення. Наступним питанням на порядку денному стало створення комунального підприємства «Центр інформаційних систем». Завдань, які ставить перед собою підприємство, чимало. Це і впровадження електронного квитка в громадському транспорті, і багатофункціональної картки мукачівця з транспортним та соціальними додатками. Окрім того, планують створити єдину систему соцдзвінків, щось на зразок 911. Якщо я бачу якесь правопорушення, або у мене якась неприємність, саме якщо мене хтось затоплює зверху, або я чую запах диму, запах газу, я не повинен шукати кучу телефонів, звернутися до тої служби, звернутися до тої служби, я повинен зателефонувати або звернутися будь-яким іншим способом до єдиного центру служби міської, яка вже самостійно розподіляє, аналізує проблему і розподіляє тим службам, по яким необхідно. Окрім того, є плани щодо створення сервісу «Єдине вікно», яке повинно спростити жителям міста проходження бюрократичних процедур. Багато служб податкових, служби міліції, там, де людина, необхідно отримувати справки. Всі необхідні. Справка на справку, для того, щоб отримати іншу справку. Від цього треба уходити. Людина повинна зайти в єдине вікно, надати інформацію, що їй необхідно отримати. І вже в єдиному вікні, за допомогою централізованих баз збору інформації, надати вичерпну відповідь громадянину міста. А вже зареєструвавши, вже по базі даних відходить всіх інших служб, до яких воно відноситься. Має покращити нове комунальне підприємство і роботу медичних установ. Там запровадять електронні талони. Мешканець міста може прийти в лікарню або на сайті міської лікарні, або лікарні через термінал самообслуговування, зареєструватися до того або іншого лікаря на певний час, отримати квиточок і прийти в цей час. Но сама головна перевага, що у приходженні до лікаря він ідентифікується, що він прийшов. Для чого це буде зроблено? Щоб лікарі на кінець місяця могли подавати звіт фактично обслуговуваних обслужених пацієнтів. Проте, чи вплине це на якість надання медичних послуг – питання. Щодня під дверима лікарів збираються чималі черги. Знати 100%, скільки оглядатиме лікар пацієнта, неможливо. І знову ж таки, уникнути великих скупчень людей це не дозволить. Електронна система, судячи зі слів Сергія Панька, у цьому випадку просто дозволить проконтролювати кількість хворих, яких оглянув лікар. У будь-якому разі підприємство ще матиме змогу показати свою роботу. І варто сподіватися в процесі її вдосконалювати. Адже депутати рішення щодо його створення підтримали. Ну а мукачівці отримали ще одне комунальне підприємство, що функціонуватиме на їхні кошти і обійдеться платникам податків міста не в 1000.